Усі разом захоплені та зосереджені. Діти працюють. Це наша спільна духовна робота. Ми створюємо янголяток. Це оберіг для наших захисників України. Лише ножиці і папір, і в дитячих руках народжуються небесні посланці. Виїжджаємо всякі різні візерунки, зірочки, квадрати, кружечки. І створюємо наш загальний оберіг. На кожному янголі хлопчики і дівчатка пишуть побажання захисникам. Ми робимо цих ангелів для того, щоб ЗСУ і всі інші повірили, що ми їх підтримуємо, і щоб у них був дуже хороший настрій. Для Поліни з Лисичанська вирізання янголів-охоронців не просто творчість, це й терапія. Для дівчинки це віра та сподівання, що її рідне місто обов'язково буде звільнене. У моєму місті почалася війна. Я дуже боялася. Ми з моєю сім'єю переїхали сюди. І я дуже сподіваюся, що наші Збройні Сили України звільнять нашу область і наше місто. Я в це вірю дуже сильно. Янголи – небесні охоронці, а ляльки-мотанки – традиційні українські. Діти вчаться виготовляти і їх. Ми сьогодні робили мотанки, лялки і малюємо Україну. Ми намагаємося, щоб діти долучались і до заспокійливих таких занять, і до відродження наших ремесел, щоб більше розуміли, знали, так як у нас багато зараз і приїжджих дітей. Маленьким переселенцям бракує і спілкування, адже друзі або залишилися в рідних містах, або пороз'їжджалися. А такі заходи – це ще й можливість нових знайомств. Після роботи разом діти почуваються розкутіше і долучаються до драйвового флешмобу на честь захисників. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Надія Шевченко, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.